В Ужгороді відзначили День захисників і захисниць України. З 2014 року його щорічно святкують в День козацтва та покрова Пресвятої Богородиці – 14 жовтня. У цей день українці вшановують всіх героїв та героїнь, які мужньо захищають батьківщину від ворогів. Урочисті заходи в Ужгороді розпочали біля меморіалу загиблим воїнам на пагорбі Слави. Хвилиною мовчання вшанували військових, які боронили мир в Україні ціною власного життя. Продовжили виконанням гімну та покладанням квітів до підніжжя пам'ятника та могил воїнів. В умовах війни відзначення Дня захисників і захисниць України набуває ще більш особливого значення. Важливо відзначати для того, щоб ми самі зрозуміли, хто ми є і якого ми роду. Тому що свято козацтва – це давнє свято. І свято захисників нашої держави. Зараз фактично вся Україна перетворилася на захисників держави. Зараз на передовій стоять наші хлопці, захищають нашу державу, захищають наших людей, сім'ї. От. І саме їм ми маємо показати, що ми єдині всі, що наша держава – це одна велика сім'я. Важливе свято, тому що це День захисника. Кожну годину, а можливо і кожну хвилину гинуть наші захисники, оберігаючи нас. Сьогодні в Закарпатті мир, завдячуючи тому, що віддано борються наші Збройні Сили. Важливо пам'ятати кожного військовослужбовця, кожного захисника, який віддав своє життя за наш спокій, за нашу незалежність і за наше майбутнє.